100 мільйонів невикористаних коштів сьогодні на рахунках в бюджеті. Це не кошти міського голови, це не кошти Яценюка, це не кошти Бурбака, це кошти чернівчан. Якщо ви їх не вмієте використати, їх потрібно роздати людям. І одна із наших ініціатив ще буде, кошти, які не будуть використані до кінця року, будуть розподілені між малозабезпеченими людьми і працівниками комунальної сфери. Якщо гроші не будуть використані бюджетом до кінця року, ці гроші роздати чернівчанам. Це бюджетникам. А ви знаєте, бюджетні гроші не можна. Ну, ви знаєте, є Чернігов. Ви знаєте, ви замість того, щоб задавати такі питання, ви спочатку подумайте, я вас прошу. Тому що подивіться рішення в Чернігові. Ви знаєте, що в Чернігові роздали ці кошти? Так, бюджетні кошти. Да, візьміть, будь ласка, подивіться. І така практика вже існує. І не потрібно цього боятися. Це кошти чернівчан. Вони знають, як витратити ці кошти. Якщо міський голова і влада не вміє їх використовувати, то повірте мені, чернівчани знають, на що використати ці кошти.